Начальник обласної поліції Олег Бех представив свого заступника. Їм став Іван Іщенко. До цього він очолював управління превентивної діяльності обласної поліції. Іван Іщенко у 2005 році закінчив Одеський державний університет внутрішніх справ. В 2011-2013 роках він очолював Тарутинське відділення міліції, потім стажувався в облуправлінні внутрішніх справ. Після цього деякий час Іщенко очолював Овідіопольський райвідділ, потім обійняв пост начальника управління громадської безпеки обласного УВС, яке згодом перейменували в управління превентивної діяльності. У лютому цього року полковник поліції Іщенко захистив дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук.